Закон є який. Не бери чужого. Не вбивай невинних. Не кривди чесних людей. Інакше прийдемо ми. Кров'ю нехай платять за все. Так, мій пан. Лють, помста переповнюють не тільки тебе одного. Ти маєш бути сильним. Та пелюха каже додолу. Довбуш. Проблема ще в тому, що він зібрав біля себе. Таких як сам. Мерзотників. Виробити те плем'я. Вся та панська нечисть проливають кров людську. Тепер настав час, аби вони вмилися своєю. Аркана! Йому треба підрізати крила, і він сам впаде до нас з тих клятих гір.